Ми зв'язували одне одного, це була така розвага. Тобто ми засікали час, ми прив'язували там руки за спиною і потім змагались, хто швидше зможе виплутатись з цієї мотузки. Ми душили одне одного, засікали також час, хто довше протримається і не впаде. І це прям було таке досягнення, якщо ти там зміг протриматись довше всіх, наприклад, там 2 хвилини, це взагалі вау. Всі підлітки, які роблять якісь вчинки, вони абсолютно не збираються помирати. Вони просто погано розуміють наслідки. Батьки змалку вчать дітей уникати небезпеки, але у підлітковому віці, коли хочеться показати себе, проявити, комусь щось довести, самовиразитися, небезпека якраз стає тим допоміжним елементом, щоб це реалізувати. Звісно, саме тоді ухвалюється рішення підлітком чи підліткою піднятися на дах електрички, де високий струм, спуститися глибоко під землю, в занедбану шахту, де ризик обвалу, вдатися до якогось небезпечного челенджу в соцмережах і ще дуже багато різних видів небезпечних розваг існують, які, звісно, свідчать про ризик та небезпеку для життя і здоров'я. Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, де межа між екстремальними і небезпечними розвагами, як дітям правильно користуватися тим адреналіном, який у них є, куди його спрямовувати, а батькам як це правильно, відповідально робити. І зрозуміло, що це русло має бути тим, куди спрямовується адреналін дитини, якій хочеться себе самовиразити. Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка інфо. Як із цим жити». Ми говоримо про складні, про ризикові, небезпечні ситуації просто і доступно. І шукаємо практичні опори для того, щоб розуміти, як нам бути тут і зараз. Мене звати Олена Зелінченко. Моя співрозмовниця – дитяча психологиня, нейропсихологиня, засновниця Центру психологічної підтримки дітей та батьків «Початок» Ірина Захожа. Вітаю вас. Вітаю вас. І також Владислав Красніцький, мій колега, який традиційно вже доповнюватиме нашу розмову практичними кейсами. Чим захоплюються діти, що їх цікавить, коли вони переходять ту межу, коли їхня розвага стає небезпечною. Так, вітаю. Отже, пані Ірино, почнімо, напевне, одразу з психології поведінки дитини. Чому дітям взагалі хочеться чогось небезпечного? І чому хтось вміє розпізнати і зупинитися, а хтось ні? Ми маємо розуміти, коли зростає підліток, це його мозок розвивається асиметрично. І це природній процес. Лімбічна система, яка відповідає за емоції, за дофамінові задоволення, вона вже дозріла. Людина може розуміти правила, погоджуватися з ними. Але підкоркова частина головного мозку, вона дозріває приблизно до 25 років. І вона в період людини, яка переходить в пубертатний вік, вона максимально стончається, а потім починає своє нарощення. І коли вона наростає, це і формується контроль, відповідальність, гальмівні механізми, всякі імпульси. І цей період у всіх підлітків проходить по-різному. У когось він максимально активний, а в когось він дуже помірний і навіть безвиразний. Разом з тим змінюється гормональна фон нашого тіла, дитячого тіла. Діти починають щось хотіти, не розуміючи чого. І вони не завжди можуть зрозуміти, що з ними відбувається. Тобто, коли в деяких дітей є потреба фізіологічна, в деяких емоційна, в деяких багато процесів, які абсолютно не контрольовані ними самими. І для того, щоб їх наповнити і задовольнити, якась частина дітей йде на екстремальні види задоволення своїх потреб і свого мозку і свого тіла. Чи здатні підлітки загалом оцінити ризик смерті як такої? Інстинкт самозбереження. Ми знаємо про це поняття, про це визначення, але чи властиве воно підліткам, якою мірою, від чого залежить і як формується? Справа в тому, що всі підлітки, які роблять якісь вчинки, вони абсолютно не збираються помирати. Вони просто погано розуміють наслідки. І навіть коли ми застосовуємо шокову терапію, наприклад, показуємо підлітку відео про те, які можуть бути наслідки від якогось екстремального виду захоплення, дитина може собі аргументувати так: ага, він був незграбний, а я не такий, я більш досвідчений, я більш там впевнений і так далі. І разом з цим дитина починає активно кудись залучатися, дивитися відеоролики, наповнюватися ними.
сформовувати собі бачення, що вона така, і вона може це собі дозволити, і потім реалізовувати це все і навіть швидко, без аналізу. Так як я вже сказала, мозок ще не доформований, і аналіз вчинків, він ще не відповідає тому процесу, який має бути уже у дорослої людини. Тобто всі хочуть чогось досягти, але точно не помирати. А найгірше, що ми можемо ще зрозуміти, може бути травматизація або інвалідність пожиттєва, і складна інвалідність. Тому і ментальна, і фізіологічна. Тому оце все ми можемо з ними проговорювати, пояснювати. Але якщо ми бачимо з маленького віку, що у дитини є велика потреба фізіологічно щось робити або захопленість чимось цікавим, наприклад, вилазити на ті ж самі дахи, дитині подобається на дитячому майданчику стояти на межі. Ми бачимо, як батьки, що в неї є така потреба, і починаємо заповнювати цю потребу екологічними якимись видами спорту, заповнювати через якісь види поїздок, наприклад, там з батьками або ще щось. І коли дитина наповнює свій психологічний стан, вона абсолютно помірно потім використовує екстремальні види спорту. Продовжуючи розбирати психологію підлітка чи підлітки, чому вони йдуть на такий ризик, на таку небезпеку, якщо вони не оцінюють ризик смерті як такої, але вони для чогось це роблять. Або для когось, або задля чогось, наприклад, показове відео чи зібрати лайки. Або суто для себе, бо або адреналін зашкалює, або просто хочеться полоскотати нерви. Що тут спрацьовує? У всіх дітей по-різному. Не можна в одній дитині сказати, що там буває так, що в одній дитині комплекс, але зазвичай, якщо ми говоримо про якісь захоплення у вигляді там зйомок, зрозуміло, що це заради лайків, заради якогось там слави певної, заради відомості в соціальних мережах і так далі. Якщо дитина вчиняє, наприклад, селф-харм, вона себе сама пошкоджує, ріже, там якісь робить види биття, проколів додаткових. Частково туди йдуть і татуювання, і проколи вушка, і обличчя проколюють. Спочатку це може бути неприйняття себе як підлітка, а далі ми дивимося, який біль вона закриває. Тобто буває так, внутрішній біль настільки великий і сильний, неприйняття, нерозуміння, вона не почута, вона не побачена в своєму просторі, де вона має бути, почута, побачена, любима і так далі. І їй на цього скільки боляче, що дитина починає робити собі самостійно самоушкодження. І ці самоушкодження можуть бути різного характеру, враховуючи навіть оце такого ризикового від початку там надрізи всередині бедер, де батькам не видно, проколи, стопи і так далі, де боляче і де внутрішній біль фізіологічний закриває біль емоційний. Коли підлітки приходять до своїх батьків і кажуть: мамо, тату, я хочу собі тату, або я хочу собі пірсинг, або я хочу собі вушко проколоти. Це означає, що батькам варто замислитися над тим, що дитина хоче щось собі пошкодити. Як ставитися до цього? Якщо це в помірному прояві, то це як самовираження. Знову ж таки, прикрашення себе. Ми ж там теж прикрашаємо себе інколи, там робимо манікюр, підфарбовуємо обличчя і так далі. От і дитина теж, вона доростає, вона починає собі там сильно не подобатися. Більшість підлітків, вони собі взагалі не подобаються. На фоні цього вони починають якимось чином прикривати це або татуюванням, або додатковими надмірними сережками, проколами і так далі. Тобто це ще не є причиною того, щоб ми сильно хвилювалися. Але ми спостерігаємо за поведінкою дитини, за її вчинками. Якщо вона надмірно починає використовувати це все, це вже говорить про те, що в неї є якісь внутрішні переживання, з якими вона не справляється, і це вже привід звернутися до фахівця. А батькам відмовляти, якщо дитина просить зробити, умовно кажучи, пірсинг, чи як поставитися до цього? В залежності від того, які цінності в родині. І дитина, яка захоче самовиразитися, вона знайде якийсь інший спосіб. Або це можуть бути якийсь класний гурток, де дитина танцює, виступає на сцені, і вона теж себе показує. Можна показувати по-різному. І нам, батькам, важливо впіймати цей момент, де потрібно самовиражатися і спрямувати енергію дитини в ту частину,
де їй буде дуже екологічно і максимально прийнятно. Зрозуміло, що всі там хтось захоче палити, це теж ж частина самоушкодження. Дуже велика кількість дітей зараз вживає енергетики, навіть більше по статистиці, ніж залежність від телефонів. Це теж про Енергетики. небезпеку. Да, це теж про небезпеку, це теж про самопошкодження, це теж про розуміння. І вони знають, що це погано. Вейпи курять, і так далі. Вони знають, що це погано впливає на їхній організм, на їхній мозок, на їхній розвиток. Вони це все пояснюють. Можуть краще обізнаніші бути, ніж фахівці, бо вони користуються штучним інтелектом, вони собі там все знаходять, але в той же самий час зупинитися в якийсь момент вони не можуть. І наша задача як дорослих зрозуміти цей момент і допомогти їм скоригувати оцей напрямок їхніх дій. Ну тут головне, щоб і батьки самі своїм прикладом не показували дитині, що це нормально. Я хочу зачепити одне дуже важливе питання однолітків, які присутні, коли відбуваються якісь челенджі, якісь небезпечні розваги, чим керуються, чи здатні вчасно надати допомогу, якщо така буде потрібна, зреагувати, якщо бачать, що вже переходить всі межі, і це загрожує дуже страшними наслідками. Як однолітки реагують, коли вони присутні як спостерігачі? Неоднозначно. Всі реагують по-різному, в залежності від виховання, від менталітету, від середовища, в якому вони зростають. І одна дитина включиться швидко, емоційно, буде викликати швидку, буде допомагати, інша дитина розвернеться і піде, не вбачаючи в тому ніякої проблеми. А ще одна дитина буде себе все життя карати і лікувати від того, що її друг або подруга загинули в якійсь неприємній ситуації. І вони нічого не змогли заподіяти своєю мовчазною згодою. Тобто може бути дуже по-різному. І однозначної відповіді тут не буде, але то, що вони, коли групуються в стаю, підбурюють один одного. І частина дітей, які не хочуть бути на місці тої дитини, яку підбурюють, вони вибирають оцю середнє місце спостерігача і не активного, і не пасивного. Вони не вибирають позицію. Вони є найнебезпечнішим, тому що вони гуртуються до більшості, як правило, і притримуються от такого, моя типу хата з краю, я особливо нічого не знаю, і я собі піду, і я майже тут не був. Пані Ірино, ви дещо раніше згадали, що в момент небезпеки дитина може не усвідомлювати, що це може загрожувати навіть втратою життя. І знаєте, серед тих коментарів і багатьох історій, які мені доводилося досліджувати, я простежив одну таку тенденцію. Вже коли людина стає дорослою, розуміє, які наслідки могли бути. І ось кілька з таких коментарів. Згадав себе в 14. Проникнення в заброшки, ТЦ, руфінг по багатоповерхівках. Мені пощастило, що я дожив до сьогодні. Є ще одна історія, коли діти просто змушені ставати учасниками небезпечних історій. Згадав, як нас в 5 років старшаки спіймали на будівництві на Харківській, примусили ходити по балках над басейном, типу, як пірати по дошці відправляли прогулятися. Це користувач з ніком Алекс пише. Про власні пригоди і такий собі підлітковий максималізм згадує в дописі Ксенія Зінюк, а нині вона артистка, засновниця вокальної школи, викладачка. Стрибала з верхівки крісла одразу на попу вниз. Відняло мову, аж в очах потемніло і все ще боліло тиждень. Ще стрибала в заброшці через ліфтову шахту, де внизу були штирі, бризкала холодною водою на лампу, розпечену в ванні, поки одна не луснула і дивом не потрапила мені в око. Ну і від такого небезпечного дитячого екстриму на Херсонщині до створення вже витончених навіть фентезі прикрас за кордоном. Це історія Анастасії Стельмах. Вона поділилася своїми спогадами про найбільш ризиковані розваги в дитинстві. Після того, що вона розповіла, направду постає одне питання. Як взагалі їй вдалося вціліти? Я пропоную зараз подивитися відео і щоб ви проаналізували. Небезпечних розваг, мабуть, нашою найчастішою основною це був закинутий будинок на нашій вулиці. Він був досить великий, в ньому було 2 поверхи і великий підвал. Тому там ми бігали по самому будинку, бігали по даху, грали в Лова. Інколи пригали з даху на дерева навколо будинку. Мені пощастило, я жодного разу не впала, один хлопчик колись впав, зламав собі руку.
Також був один, який не допригнув до дерева з балкону, він вдарився головою об бордюр і потім тільки через місяць згадав, чому він впав. Також ми лазили по стінам, пригали з даху. Один раз знайшли довгу мотузку, прив'язали її десь там під стріхою і спускались через неї в гараж, а потім з гаражу в підвал, там була така оглядова яма велика. От одна дівчинка один раз в цій мотузці заплуталась, потім ми її виплутували. Було цікаво. Ми зв'язували одне одного, це була така розвага. Тобто ми засікали час, ми прив'язували там руки за спиною і потім змагались, хто швидше зможе виплутатись з цієї мотузки. Ага, так, оце те, що я вже в дорослому віці дізналась, називається як собачий кайф. Це коли діти одне одного душать, щоб втратити свідомість. У нас не було цілі втратити свідомість, у нас було ціллю, хто довше витримає. Це було завжди таке змагання. Тобто ми душили одне одного, засікали також час, хто довше протримається і не впаде. І це прям було таке досягнення, якщо ти там зміг протриматись довше всіх, наприклад, там 2 хвилини, це взагалі вау. Я колись провалювалась через підлогу цього другого поверху, тому що там прогнило все. Але це було без наслідків, просто було прикольно. Бабуся моя дуже любила всякі там різні кримінальні передачі. Я часто в дитинстві билась з хлопцями, в мене добре виходило. Я дивилася ці передачі, там якийсь маньяк, який там щось зробив з жінкою, а в нього зріст там 1,60 м, 1,50 м. І я все не розуміла, як взагалі таке може щось комусь зробити. Бабуся мені сказала: от ти така розумна, бо ніколи не зустрічала. А якби ти сама зустріла, ти б злякалась, нічого не змогла зробити. І мені ця от фраза довго не давала спокою. І я гуляла часто ночами, я не те, щоб якби сама свідомо сподівалась когось зустріти. Це, мабуть, скоріше було підсвідоме бажання довести собі і іншим, що а от ні, я не злякаюсь. І коли мені було 20 років, одного разу, гуляючи о 2 годині ночі до банкомату і назад, я таки зустріла свого маньяка. От, який дядько схопив мене за шию і почав кудись тягти. Я перекинула його через себе і побила до такого стану, що коли мене прийшли рятувати, він тікав повзком. Після цього я приїхала додому і сказала: бабуся, от ти казала, що я не зможу, а я змогла. Вона каже: молодець, але можна більше не треба. Ось такі історії, але вони направду вражають. Яку потребу закривають ці діти? Далеко не всі діти йдуть кудись. Багато хто не має потреби, а багато хто задовільняє її через інші досягнення свої. Вони самовдосконалювалися, вони показували себе і між собою оці змагання, хто кращий і хто витриваліший. Тобто вони отримували що? Кожен із них отримав визнання оцієї своєї зграю, якої вони знаходилися. Там же ж не було все суспільство дітей. Там було якихось 5, 10, 15 підлітків, які згрупувалися за своїми запитами внутрішніми і почали от робити якісь речі. Однозначно, та людина, якій би це не потрібно було, вона би там не прижилася. Вона би знайшла собі інші способи, яким її, де їй бути, в якому місті їй знаходиться. І частина дітей сидять в бібліотеці. Коли бабуся спровокувала запитання, що в тебе не було, ти б зустріла маньяка, і ти б з ним там злякалася, і людина утримала собі, я навіть планую зустрітися з маньяком для того, щоб довести бабусі, що я буду така, що я все-таки зможу. І вона отаки змогла. Але, знову ж таки, це з цією людиною вона змогла. А може попастися інша людина, з якою вона не зможе. До речі, був просто свідком цього в школі свого часу, коли була зима. Значить, гарячі батареї розпечені, і просто діти бралися руками за ці батареї, і був челендж, хто довше витримає. Ось ти витримав, все, молодець. І були опіки навіть на руках. Це теж про те, щоб щось комусь довести. Да, і показати свою значимість. Я сильніший в цьому. Ось. Я, можливо, не сильний у якійсь там математиці, або я не сильний в чомусь ще, але я можу витримати батарею. І тут є моя суперсила. І от визнайте її, побачите мене, я тут суперкласний, суперсильний. І оці потреби дітей. Знову ж таки, тут дуже багато всього йде із родини,
Так? Коли ми звернемося і проаналізуємо, і запитаємо, як вона жила, який в неї був контакт з батьками, який в неї був контакт з бабусею, чи було багато там всього того, що потребує підліток, то очевидно, що ні. Судячи з того, яку поведінку транслює ця людина. Так, я пропоную ще один фрагмент відео Анастасії Стельмах подивитися і послухати разом. Коли я вже виховую свого сина, я його з самого початку не ставила в такі от межі, що там ой, нікуди не лізь, не дай Бог ти впадеш. Я просто його попереджувала 2 рази, що отам ти можеш вдаритись, а потім давала спробувати. І тепер йому майже 8, і він насправді дуже обережна дитина. Я не намагаюся його перепекати, я просто даю йому спробувати і зрозуміти самому, чому не можна. Тому що для себе я винесла, що в моєму дитинстві мені дуже не вистачало саме от логічних пояснень. Коли не просто купа емоцій і нельзя, тому що нельзя, а коли це доноситься логічно, послідовно і так, що буде це зрозуміло. Зрозуміла, але вже в дорослому віці і намагалася сама пояснити природу своїх вчинків. Чи правильно пояснила Анастасія? Пані Анастасія сказала чітко, не гіперопікати свою дитину. Очевидно, дуже було багато заборон. І була протестна реакція. Знову ж таки, коли оце не перетиснути, дати їй і спробувати, і в той же момент, щоб вона зрозуміла, які наслідки від того можуть бути. А судячи з того, що каже гостя, в неї було дуже закрито, не можна, не пояснень. Їй вона каже, що не було пояснень. Але не зрозуміло чому. А не зрозуміло, тому що, скоріше всього, батьки не знали як, не вміли пояснити. Вони не знали про її життя, і що вона цього потребує. В них не було відкритих розмов, від конкретних запитань. Мама, що буде, якщо так? Тато, а що буде, коли отак? Тобто, якщо є відверті розмови, спроби зрозуміти дитину, там ці питання можуть знятися ще на початках, коли йде контакт з батьками. А далі вже 8-річна дитина, яка дуже обережна. Очевидно, своїм досвідом мама розуміє, що якщо моя дитина піде по моїм крокам життя, то можуть бути наслідки, що вона також не виживе просто в тому всьому, в якому вона потрапить. В Україні зараз питання того, що в нас же ж війна. І наші підлітки знаходяться всі в умовах небезпеки постійної. І в них ще більше, ніби є загартування їхньої нервової системи. Ага, летить ракета, летить шахет, спробувати, ага, не йду в укриття, батьки йдуть, а я не йду. Це ж велике теж питання, щоб діти, підлітки не ходять в укриття. Батьки йдуть і не можуть їх забрати з собою. Або кажуть, мама, часто кажучи, я залишаюся, мені страшно, але я не можу лишити свого підлітка, бо він в повному протесті. І оце загартування їхньої нервової системи на даному етапі, вони потребують ще більшого такого всплеску емоційного. Ну, і конкретно тим дітям, які мають запит на це. Отже, підсумовуючи цю частину нашої розмови, можемо сказати, що коли підлітки формуються, з одного боку вони вже чітко розуміють про те, як облаштоване життя. Вони знають правила, вони знають умови і вимоги, ті, що оточують і формують наше суспільство. Але з іншого боку, вони ще формуються. Їхня внутрішня, скажімо, оболонка, вона потребує якихось додаткових розумінь, понять і пояснень. Батьки не завжди встигають, а діти шукають. І часто це переходить якраз у пошук тих небезпечних розваг, які, на жаль, загрожують їхньому життю та здоров'ю. Які ж види небезпечних розваг існують і чому діти обирають різні види? Часто діти, знову ж таки, вони роблять це заради забави. Це забавка така, і одне із останніх історій там в моїй практиці, що 13-річний підліток вкрав навушники, маючи там кошти свої наявні. Його піймали прямо відразу. І виявилося, що дуже часто мама немає вдома, з татом знаходяться в розлученні, і в нього була потреба якимось чином залучити до себе увагу. Але він не розумів, що він залучає увагу. Він робив девіантні дії для того, щоб його побачили. Не тому, що в нього є на то потреба, не тому, що в нього не було навушників. Він так і мені пояснював. Я ходив, дивився тільки тому, що хотів просто щось взяти. І я навіть зразу не знав, що я йду туди, що я це візьму і не оплачу.
Це ситуативна дія конкретно цієї дитини. А потім були наслідки. Наслідки, звісно, були і характеру, там, де вже запрошували до суду, і виписували штрафи батькам. Перше попередження в дитини було. Але я сподіваюся, що в нього все буде добре, і ми заакцентували увагу батьків на те, що робити, як це робити. Це один приклад, а їх буває безліч. Цей випадок не поодинокий. Користувачі в мережі теж згадують схожі приклади. Одна з користувачок пише: «Я зізнаюся в тому, що в мене були епізоди клептоманії. Я спонтанно крала якісь дрібнички у важкі моменти». Вона навіть розуміє, коли це відбувалося, щоб відчути полегшення, звільнення, якщо було на роботі, розставання, з великих магазинів крала, кафе, ресторанів. Пробувала заробити на цьому, не сподобалося. У людей ніколи не крала. Так, це прояв, це певний прояв того, що я хочу якимось чином зараз проявитися. І я для себе придумала, як я це зроблю. От хтось піде робити щось своїм тілом, а хтось піде робити якусь деструктивну дію. Тут в неї потреба була, скажімо так, підняти собі оцю адреналінову переживання, або її внутрішні переживання, коли вона каже, що я переживала, в складні часи знаходилася, їй треба було якимось чином оці внутрішні переживання перебити чимось. І чим можна перебити? Чимось таким емоційно навантаженим, складним. Немає зараз стосунків, немає зараз там з ким, хтось може побитися, хтось може ще щось зробити. А вона пішла, вкрала, і її було від цього, вона про це переживала більше, ніж про ту проблему, яка була у неї. І вона розуміла, що цей її спосіб їй допомагає. Допомагає почуватися краще в цій ситуації. Про небезпечні розваги найчастіше згадують у дорослому віці. Мені здається, що кожен із нас може щось таке пригадати. Очевидно, що в житті багатьох були такі моменти, коли хотілося ризикнути щонайменше, або навіть вдатися до чогось дуже небезпечного. Дорослі найчастіше розповідають про це. Діти не так часто пишуть, вони більше в тих соцгрупах, в тих, скажімо, там певних колах, де це може відбуватися, і навряд чи ми дізнаємося, окрім селфі, яке можуть виставити, окрім, на жаль, трагічних звісток, коли вже повідомляють про якісь наслідки. Соцмережі сприяють, тому що ось це поширюється швидше і спонукає більше. Безумовно, безумовно. Ми ж прекрасно знаємо з вами, як налаштовані алгоритми соцмереж. Коли ми поцікавились однією темою, нам соціальні мережі починають підкидати ту тему, яку ми захопили. І дитині підтягується автоматично відразу. Вона вже, може, і не хотіла би далі дізнаватися про це, а їй автоматично підходять ці відео. І зазвичай, що дитина бачить у відео? Вона бачить класний результат. Тобто вона бачить той же зачепінг, проїхали, відео відзняли, виклали в соцмережі і так далі. Вона бачить прояв, де дитина пройшлася по даху, все закінчилося добре, бо виклали відео і все нормально. Але там, де є летальні наслідки, ця дитина про це не дізнається, бо це не викладають. Ми вже це дізнаємося в новинах, а діти новини рідко дивляться. Вони дивляться зазвичай оце такі відео, які набирають обертів, які захоплюють їх, які один для одного вони ж таки знімають, один з одним вони проявляються таким чином. А ще класно, коли мій там однокласник так зробив, а чому я так не можу зробити? Я ж теж не гірший, і його весь клас поважає за це, прям за те, що він зміг оце зробити. Тому оці всі процеси, вони так накопичуються, і соціальні мережі не то, що сприяють, вони спонукають, мені здається, більше і навіть навчають. І разом з тим соціальні мережі ще ж дають нам що? Вони дають нам ще спілкування із іншими людьми. Де в нас же зараз величезний голод в зв'язку з тим, що діти сиділи в ковідній історії, вони зараз підлітки. І в них сформувалося соціальний голод, відсутність соціального контакту, який потребують. Ну і теж саме там і війна так далі спонукала того, що багато еміграції і так далі. І вони починають в соціальних мережах знайомитися з небезпечними людьми. Вони не знають, хто це. І це теж дуже часта історія, коли до мене приходять діти і кажуть: у мене новий друг, я познайомився там в якійсь грі, і я кажу: ти його бачив? Хоч раз. Ні. Але ми там граємо, ми вже 10 днів дружимо, ми з ним переписуємося вже через власні телефони. Дивись, ось його фотка.
Я кажу, ні, цю фотку можна де завгодно взяти, її можна де завгодно сфотографувати. Там має бути жива людина. Ні, це така саме хлопець, як я, йому 10 років. Я говорю, ні, давай читати повідомлення. І ми розбираємо, там реально я розумію, що це пише доросла людина, дитина так не пише. Через декілька днів з'ясовується, що попросили інтимні фотографії. Ми ж з тобою такі близькі вже, ми з тобою такі друзі, ми з тобою там. І це дуже-дуже часта історія. І це теж, коли дитину через соціальні мережі затягують в якусь історію, яку вона не хоче, яку вона не планує десь там будь деструктивно проявлятися або ще щось робити, а її затягують. Потім вона починає приховувати це від батьків по якимось причинам, бо боїться їхньої реакції, наприклад, і попадає несвідомо через соціальні мережі у якісь неприємні ситуації. Може скластися враження, що ось цей зачепінг, груфінг, виклики, пов'язані з соціальними мережами – це проблема великих міст, мегаполісів. Але, направду, з тих коментарів і історій, які мені доводилося досліджувати, це все перекочовує в невеличкі міста, в села. Один із коментарів. Колись із кентами вирішили займатися зачепінгом у селі. Там максимум 2 поверхи, там будинки, так? Є школа. Вилізли на дах, через город нас спалив охоронець зі свого дому, прийшов, нагримав, подзвонив батькам на наступний день до директорки на коврик. Так і закінчився зачепінг. Є доступ до інтернету, немає значення, екстриму хочеться. Діти можуть так робити, і це і є проблема соцмереж. Якщо вони поцікавились хоч один раз і випадково побачили щось, захопилися, тобто це знайшло відгук у їхньому середовищі, їхніх однолітків, а давай спробуємо. І вони навіть, якщо раніше не планували цього робити, то можуть. Соціальні мережі починають ставати тим майданчиком, який просто пришвидшує ці процеси, на жаль. Але з іншого боку, це означає тільки те, що і підлітків є набагато більше можливостей читати, розуміти, пізнавати цей світ і набагато розумніше ставитися до тих можливостей, які, зокрема, і соцмережі створюють. Це подкасти і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка інфо. Як із цим жити» про складні ситуації через призму практичних рішень і реальних історій людей. Сьогодні, нагадаю, ми говоримо про небезпечні розваги для дітей. І хочеться також поговорити про ті наслідки, про розуміння підлітками і батьками тих наслідків. Тобто самі діти, які з одного боку не хочуть померти, вони не хочуть завдати собі шкоди, або принаймні розуміють, що це не буде настільки боляче і страшно, як, можливо, десь розповідають. Ну, або в той момент, коли це відбувається, адреналін перекриває все, або якісь емоції, які спрацьовують саме в цей час і в цей момент. І все-таки самі підлітки, що вони мають розуміти? От які поради ви їм дали? Чим скористатися, щоб зупинити себе вчасно? Знову ж таки, я скажу про гальмівні механізми. Якщо є потреба, вони не спрацьовують дуже часто у підлітків. Але якщо виникає якесь питання, чому би не звернутися не до соціальних мереж, а до дорослих, які є поряд, яким вони довіряють, і запитати, що це таке, чим це може мені загрожувати, чи може загрожувати взагалі. А така поведінка у дитячому чи підлітковому віці, коли дитина шукає ризики, шукає небезпечні ситуації, створює їх для себе або шукає десь, де вони відбуваються і долучається до них, наскільки воно впливає на майбутнє? Чи означає це, що з одного боку все вихлюпнулося в підлітковому віці, і потім людина, коли доросла, вона вже статечна, вона вже виважена, поміркована, або навпаки, це означає, що це визначатиме подальшу долю, і людина з таким характером і роботу так виконуватиме, і в житті буде ось такою ризиковою? Якщо ми розуміємо, що з дитинства, десь років там з 3, 4, 5, що дитина завжди вибирає для себе захоплення на межі леза, ми вже можемо думати про те, що може бути якийсь розлад у дитини. Варто було би в цьому місці сказати про розлад дефіциту уваги і гіперактивності. Це часто червоний прапорець для тих дітей, які вибирають отакі от межові речі. Тобто він проявляється через те, що їм велика потреба постійно щось робити, і вони не можуть знайти собі місця, вони знаходять ідеї, вони починають, це все може бути з слів деструктивних в маленькому віці, потім це переходить в дії якісь і прояви цих дій. В дорослому віці це не переростається, це переходить в інші форми.
є частина людей, які наповнюються, задовільняють свої потреби, пробують щось, і в дорослому віці вже не проявляються абсолютно так і застережують інших. І от як ви зачитували на попередній частині, що я не знаю, як я вижив. Я попробував те-то, але я не знаю, як я вижив. В той момент була потреба, доросла, доформувалася голова, і вже потреба зникла абсолютно. Зникла, гормональний фон вирівнявся, можливо, він наповнився там якимись фізичними навантаженнями або додатковими якимись заняттями, і людина почала повноцінно функціонувати. Діти в соціальних мережах бачать приклади успішного екстриму, але не бачать приклади, на жаль, і летальні, а такі мають місце. Мене особисто дуже вразило відео, на якому дитина загинула від важких опіків, ураження електричним струмом. До речі, про шокову терапію і про те, чи варто такий контент дітям показувати саме для того, щоб спробувати десь зупинити, якщо раптом батьки не здогадуються, але розуміють, що це може статися з дитиною, що вона може зацікавитися чимось небезпечним. Повести в травматологічне відділення чи показати ось таке відео з опіками, з димом. Наскільки це може справити враження? Чи навпаки ефекту не матиме? Маленький відсоток, як показує мій досвід і практика, що маленький відсоток діти реагують. Вони впевнені в своїх силах. Вони дуже наповнені енергійно, в них є ідея, вони хочуть її реалізувати. Так, а що тоді робити? Ми по поведінці дітей можемо спрогнозувати і побачити, що в них є якась потреба на якісь дії. Вони змінюються. Вони, в принципі, в підлітковому віці дитина змінюється. Це нормально. Вона починає там закриватися, формувати свій простір, дивно одягатися, якимось чином проявлятися не так, як ми звикли. Тобто йде процес прийняття. Разом з цим йде гормональна зміна. І коли починають шкалити ці гормони, секунду назад було все добре, а зараз там дівчинка ридає і не зрозуміло, чому вона не може пояснити, так ми розуміємо, що це вікове, але коли дитина дуже-дуже сильно закривається. Наприклад, раніше ви могли постукати в кімнату і зайти з її дозволу, то зараз кімната закрита на ключ. Якщо ховаються цілий ряд речей, якщо є дуже багато секретів, якщо відмова від спілкування, від контакту, це вже привід того задуматися батькам і звернути увагу, що щось тут не то. Чи можеш ти мене якимось чином заспокоїти, щоб я могла там далі спокійно існувати, бо я не працювати не можу, нічого робити не можу. Ну, це батькам. Дай мені якийсь, хоча б якусь інформацію, щоб я розуміла, де ти проводиш час, з ким. Дитина може в якийсь момент збрехати, але знову ж таки, ви знаєте свою дитину, ви з нею ростете. Ви її виховуєте. І тут оці моменти, коли дуже-дуже дивно, це вже привід звернутися кудись до фахівців. Підлітковий вік, він ще й позначений тим, що вони уникають якраз батьків, спілкування, якихось довірливих відносин, стосунків, які були раніше. Чи навпаки, ця довіра інколи теж може спровокувати небезпечні розваги? Умовно кажучи, батьки настільки довіряють дітям, що підліткам залишають ключі від авто. Дитина може сісти на це авто, може сісти в нетверезому стані і може щось статися. Безумовно, такі випадки є, але в мене тут теж питання до батьків. І ви довіряєте своїй дитині. Значить, ви маєте чітко обмежити своїми діями або своїми словами донести дитині, в яких випадках ти можеш взяти автівку. В яких випадках? Чи можна, чи не можна сідати за кермо? Чи можна, чи не можна в алкогольному стані? Якщо дитина бачить це в своєму середовищі, в своєму домі, і так само вчиняють. Коли вчиш дитину чогось не робити, а сам робиш, то не чекай від неї відповідної дії. Але тепер, якщо говорити про спрямування в конструктивне русло, в контрольоване цього адреналіну надлишкового, коли дитина все одно шукає, а батькам потрібно десь допомогти, підштовхнути, можливо. Що це може бути? Це йдеться лише там про гуртки, види спорту чи щось інше, проведення дозвілля разом. Що можна батькам робити, особливо якщо це етап, коли дещо, можливо, впущено і вже
помічено, що дитина явно цікавиться чимось нездоровим? Якщо ми починаємо відверті розмови тільки в підлітковому віці і намагаємося дослухатися до дитини, то ми спізнилися. Формувати емоційний контакт з дитиною ми повинні з маленького віку, з її народження, не відмахуватися ніколи. І дитина має розуміти, що страх перед якимось там дією і вчинкою в неї набагато менший, ніж страх перед тим, як сказати батькам. Часто це можуть бути не батьки. Часто це можуть бути дійсно якісь люди сформовані, які сформували свій авторитет. Це можуть бути вчителі, це можуть бути керівники гуртків. Тобто це може бути будь-яка інша людина, доросла, яка здатна оцінити ризики. Чи є шанс щось надолужити? Якщо ви знаєте, що дитина ваша хоче, потребує, поїдьте з нею в якийсь тур, в якому ви можете в Україні спуститися по річці або поплавати з сабами на якомусь озері. Тобто це теж трошки має екстрим. Той же самий мотузковий парк, він настільки багато закриває питань формування головного мозку, там включається і стовбур, і права півкуля, і ліва півкуля, і підкорка, і всі процеси, коли дитина лізе по якимось там мотузкам, долає якісь перешкоди. Це екологічно? Да. Це спокійно для батьків? Да. Це трохи коштує грошей? Так. Але якщо ми порахуємо ризики і наслідки, то чому б ні? Батькам потрібно пильнувати своїх дітей. І якщо навіть ви втратили десь, можливо, цей контакт, який формувався з дитинства, втратили розуміння того, чим займається дитина, просто відчуйте, що її цікавить. Якщо бачите, що вона чимось захопилася, просто трошки інвестуйте туди. І грошей, і свого часу. Батькам потрібно вчасно бути поруч, помічати і допомагати своїм дітям. За кожною небезпечною розвагою найчастіше стоїть глибока потреба підлітка бути поміченим і визнаним. Зачепінг, руфінг, дигерство, багато інших розваг можуть бути як пошуком емоцій, яких бракує в реальному житті, так і своєрідним криком про допомогу. Тому для батьків варто пам'ятати, що найкращий захист – це не високий паркан чи, скажімо, заборона гаджетів, а ваша щира розмова, час, проведений разом, можливе апелювання до власних емоцій. Дайте дітям можливість відчути адреналін безпечно – у спортзалах, у горах чи на ролердромах. Це був подкаст «Як із цим жити» від Довідка.Інфо. Дивіться наступні епізоди на нашому YouTube-каналі та слухайте в ефірі Українського радіо. Бережіть себе.